Загинув, коли рятував побратимів. У Рівному прощалися з бойовим медиком Анатолієм Грибом. Чоловіку було 46 років. Його життя обірвалося 1 вересня у Запорізькій області. Павло Невесенко продовжить. Боже, Господь, зупини ту бойню, зупини. Молюся щиро і сердечно. Як мені шкода тих хлопців, я кожен раз, коли бачу, то йду. З такими емоціями пересічні рівняни прийшли 5 вересня на Майдан Незалежності. Тут проводжають в останню дорогу Анатолія Гриба, молодшого сержанта Збройних сил України. Після нападу рашистів Анатолій одним з перших пішов до військкомату. На навчаннях на полігоні зрозумів – хоче бути снайпером. Втім, йому сказали, що буде медиком. За день до своєї загибелі написав братові – тримай за мене кулаки. Саме завдяки таким воїнам, як Анатолій, цей окупант, який прийшов на нашу землю, російський окупант, він не може і далі пройти. А навпаки, з кожним днем все більше і більше його відкидають до тих меж, в яких він живе. Загинув Анатолій Гриб 1 вересня поблизу села Нестерянка Запорізької області. Він евакуйовував поранених побратимів з поля бою. Анатолій загинув саме під час виконання такого гуманного людського завдання, рятуючи своїх побратимів. Будучи на виїзді по порятунку поранених, їхній автомобіль був нагло і абсолютно без всілякої гуманності розстріляний російським танком. Анатолій загинув, рятуючи життя своїх побратимів. Анатолія Гриба згадують як доброго, щирого, позитивного та веселого чоловіка. Провести в останню дорогу героя зібралося чимало рівнян. Поховали Анатолія Гриба на кладовищі Нове. Без батька залишилась 12-річна донька. Не плачте за мною, якщо в полі згину. Все віддам за любоненьку нашу Україну. Єднаємося, браття. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.